Всім привіт, ми знову Конськин Рокс. Ми будемо проходити мою пригоду. Знову підірваємо креми. Це Кайша Київ. Ми колись подівали креми. Це схоже. Там ведмідь російський. Там же СУ, там же знищили ведмідь російського, знищили танки перевернуті, як жуки. Ну то мертві. Вони би мене це зможуть зробити. Кремлю зараз, ви побачите, що буде. Тут Путер Гранський і Джамбонзос. Добре, відійду. Дякую. Дякую, Джамбонзос. Пробуйте, що там гумку. Я думав, він не так буде гумку. З вами був знову... Ми був Кінський Рокс. Всім до зустрічі.